Вітаю, друзі. Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Тетяна Домбровська, голова фракції «Слуга народу» у Миколаївській міській раді. Добрий день, Тетяна Миколаївна. Добрий день. Раді вітати вас у нашій студії. Маємо низку тем для сьогоднішньої розмови. Однак для початку таке невеличке те, що називається ремарка на полях. А саме у будівлі, де ми зараз працюємо, просто зараз іде утеплення. Ми готуємося до зими, тому наші глядачі можуть чути сторонні звуки. І, відповідно, я приношу свої вибачення через цю незручність, але будемо сподіватися, що принципово нам це все не завадить. І почнемо ось із чого. Почнемо з вашої ініціативи, яка стосується можливості отримати водійське посвідчення людям з інвалідністю. Давайте так, в чому суть проблеми взагалі? Хочу нагадати, що після того, як у червні місяці ми провели безбар'єрну Україну, саме у місті Миколаєві, наприкінці цього заходу люди, які були гості запрошені, це люди з інвалідністю, люди з вадами слуху, вони до нас звернулися і сказали про те, що вони дуже хочуть мати водійські посвідчення та вміти управляти авто. На жаль, у нас сьогодні такого немає у Миколаєві, і тому ми дуже так потужно зайнялися цим питанням. І що ми маємо на сьогодні? Сьогодні ми маємо вже 4 автомобілі. Один із них прийшов зразу від донорів з Литви. Він вже був переобладнаний для людей з вадами здоров'я. І 3 сьогодні переобладнуються. Ми сьогодні переговорили з Чорноморським національним університетом, і вони залюбки надали нам кімнату, тобто клас, де будуть проходити теорія по навчанню. Хочу сказати, що це дуже необхідна річ, і у нас сьогодні вже записано 20 людей, які чекають на відкриття цієї школи. Там, знаєте, є там навчальна програма, акредитація. Тобто всі ці місяці ми займаємося, і, знаєте, здавалося, що це так легко, там місяці ми вже будемо готові приймати цих людей. Але, на жаль, поки ні. Знаєте, як у нас, дайте справку, що у вас є справка. Але ми працюємо, і я думаю, що скоро буде відкрита школа. Чи вивчається досвід аналогічний, якщо він є в інших обласних центрах України, якщо так, то що там маємо? Що маємо у наших сусідах, на кого нам рівнятися? Так, сьогодні вже відкрита така школа у Львові, у Кривому Розі, у Дніпрі, є по регіонам при підтримці МВС. Тому так, ми були у Львові, ми подивилися, як там працює ця школа. І то по аналогу цієї школи ми відкриваємо у Миколаєві. Це буде перша в Миколаєві та області школа, яка буде предоставляти саме такі навчання, теорію, клас, де будуть люди з візками заїжджати, переоборудований це буде клас, і будуть навчатися і теорії, і практики. А що мається на увазі переоборудна? Ви сказали, що Чорноморський національний університет безпосередньо приміщення надає. Там ще якесь потрібно буде дообладнання? Там буде дообладнання, саме мається на увазі, що парта повинна бути там окремо стояти, щоб люди на візочках могли самостійно сидіти, щоб не було ніякось, щоб було зручно. А взагалі, то чому Національний університет Чорноморський? Тому що саме цей університет вже має по безбар'єрному довіднику, він вже наприклад, має все переоборудовані кімнати, і можна буде у кімнату проїхати і у клас, і там можна заїхати. Я знаю, що сьогодні вже йдеться перемовини про те, щоб був ліфт для того, щоб люди могли спокійно заїжджати туди і підійматися. Тому саме перемовини ми провели саме з цим університетом, тому що там вже є умови. Якщо ми вже про це говоримо, можливо, також невеликий штрих. А хто бере на себе всі ці видатки? І автомобілі, і зараз ви кажете, що 3 з 4 потребують ще додаткового дообладнання, і, власне, видатки там по спеціальним меблям для безпосередньо навчального класу. Хто це оплачує? На сьогодні автомобілі, які прийшли, це була Литва та Швеція. Це були донори, які нам надали автомобілі. Переобладнанням сьогодні також благодійники та ГОшки, які сьогодні підтримують миколаївців. І вони сьогодні надають нам можливості для того, щоб переобладнати і докупити щось для класу. І почати працювати, щоб ця школа була вже запущена. Якщо ми вже про це говоримо, то, очевидно, можемо продовжити цю тему в тому ключі, що як взагалі оцінюєте тему в ситуацію з безбар'єрністю в нашому обласному центрі?
Ну, ситуація в нас поки що не дуже така, щоб сьогодні можна було сказати, що все у нас гаразд. Але ми знаєте, що сьогодні вже создана робоча група. А я також, мабуть, вже коснуся теми, що мій колега, який питався добратися через Укрзалізницю додому з міста Київ, і він не зміг купити квиток онлайн. І ви знаєте, що я писала, що була створена робоча група по цьому питанню, і Юра звертався через соцмережу, і на вищому рівні було звернено увагу саме на це таке важливе питання. І на рівні Укрзалізниці сьогодні ми маємо, що є вже є опит малесенький, але він вже є, і є онлайн-запис. І людина, яка має вади здоров'я, вона може в онлайні сьогодні купити той квиток, який їй потрібен. Можливо, невелике уточнення. Мова йде про Юрія Степанця, вашого колегу безпосередньо по депутатській фракції. Він людина з інвалідністю, і в нього дійсно виникла вся ця колізія, про яку ви говорите. І тоді, я наскільки пам'ятаю, ви виступали з ініціативою, ви зверталися листом до першого заступника Миколаївського міського голови Віталія Лукова стосовно того, що яким чином ця ситуація має бути вирішена з Укрзалізницею. Я так розумію з того, що ви говорите, що ситуація дійсно зрушила з місця. Так, саме так, да. Після цього саме вона зрушена була з міста, і ми перевіряли сайт, і вчора перевіряли, подивилися, тому що вчора, наприклад, теж такий маленький нюанс. Сьогодні, коли появився онлайн-запис і онлайн-покупка цих квитків для там спецвагонів або там додаткового вагону, це дуже класно, тому що, наприклад, учора буквально наші хлопці-боксери зверталися з Федерації боксу, зверталися про допомогу там знайти їм квитки, і ми просто подивилися, що в онлайні можна просто подати заявку, і більше ніж 10 людини, і можна просто додатково, наприклад, ще пристегнути один вагон. Тому, я вважаю, що так дуже потужно зрушилось з місця це питання. Ви згадали про робочу групу з питань безбар'єрності. Давайте, можливо, докладніше про неї. В якій стадії ця робота? Тільки починаємо працювати, ось буде тільки перше в нас, ми будемо збиратися. І це питання будемо теж, коли я писала, що зробити робочу групу, подивитися, як в якому стані сьогодні наш залізничний вокзал, взагалі подивитися, то я думаю, що ми туди віднесемо вже в робочу групу і будемо, будемо там теж відпрацьовувати ці вопроси, ці питання. Справа в тому, що залізничний вокзал, він же, власне, ним оперує Укрзалізниця. Місто, на жаль, або на щастя, або так склалося, немає безпосереднього відношення. Як це? Це ворота міста, але, мені здається, місто Миколаїв не так багато має можливості для того, щоб впливати на ситуацію, яка є безпосередньо на цьому об'єкті. Але мені здається, що, як ви кажете, це ворота міста, але коли ми з міст забиваємо гол, то все ж таки Укрзалізниця реагує, це дуже класно. Тому будемо працювати. Проблема, яка дотична, до тієї, про яку ми говоримо, а саме ситуація з медичними закладами в місті Миколаєві. Приходила інформація, що Тетяна Домбровська долучена до перевірок медичних закладів, які там з якогось моменту почалися в обласному центрі, і відповідно продовжуються. Що маємо тут? Про що є тут сказати? Так, саме так воно і є. Я була в усіх лікарнях нашого міста, спілкувалася з персоналом в першу чергу, потім вже ми спілкувалися з головними лікарями. Для чого це? Для того, щоб може десь бути опорою, щоб наші лікарні вийшли на новий рівень. На новий рівень обслуговування наших миколаївців. Наприклад, можу сказати, що сьогодні сімейні лікарі, які працюють в лікарнях, вони фінансуються від НСЗУ. Але ми ж маємо сьогодні таку можливість, щоб лікарі, які працюють в приватних лікарнях, вони теж можуть фінансуватися від НСЗУ, а надавати послуги безкоштовно, якщо вони будуть сімейними лікарями. Але ми розуміємо, що приватна лікарня та лікарня комунальна, на жаль, сьогодні це дуже різні умови.
умови, і нам приємніше прийти в умови більш комфортні, теплі, ніж сьогодні прийти у міську лікарню. Тому сьогодні я хочу наголосити про те, що ми будемо залучати лікарів, які працюють в приватних клініках, щоб вони все ж таки брали пакет НСЗУ і надавали послуги сімейного лікаря, але в приватних лікарнях, а також будемо робити все можливе, щоб саме лікарні наші міські, вони мали ці умови, як і приватні, наприклад. Також ми перевіряємо сьогодні всі закупівлі, які проходять у лікарнях. І хочу сказати такий маленький висновок, що ми сьогодні зрозуміли, всі розуміємо, що головний лікар – це точно не класний хірург, наприклад, а головний лікар – це класний топ-менеджер, який буде займатися лікарнею, щоб вона була спроможна, щоб вона працювала, щоб всі отримували зарплату, щоб були пакети НСЗУ. Тому працюємо далі. Справа в тому, що тут якась частина відповідальності лежить безпосередньо на міській раді, адже міська рада приймає рішення, хто безпосередньо очолює медичний заклад. У вас точно є механізми впливу на це. Безумовно, тому сьогодні перевірялися, як сьогодні працює лікарня. Я хочу ще зазначити по лікарням, що одне питання, яке якось воно завжди було поза скобками, скажімо, це інтерни. Сьогодні в Миколаєві 63 людини – це інтерни. І ми повинні бути зацікавлені в тому, щоб після того, як вони перестануть бути інтернами, щоб вони залишалися працювати в Миколаєві. Також сьогодні у нас 25 лікарів, які приїхали з деокупованих територій. Вони теж сьогодні у нас працюють. І ми вважаємо, що було б теж дуже класно, щоб вони мали де мешкати і не платити оренду. Тому ми цим питанням теж сьогодні будемо опікуватися, займаємося. Ми дивимося сьогодні, які сьогодні є заклади, можуть предоставити це, може десь відновити якийсь ремонт, для того, щоб люди не платили, тому що сьогодні оренда квартири коштує, там, наприклад, 5 тисяч гривень десь сьогодні, а зарплата 15 тисяч. Це лікар, наприклад, приїхав з сім'єю, це дороговато сьогодні оплачувати, тому цим теж питанням ми сьогодні займаємося. А коли ви говорите «ми», ви кого конкретно маєте на увазі? Це фракція ваша? Да, це більш широке коло депутатів? Це команда, це фракція, так. Ми всі разом працюємо. Якщо ми вже говоримо про таку гуманітарну тематику, я думаю, що багатьох миколаївців, ті, хто повернулися з евакуації, і в кого є діти шкільного віку, то все-таки питання повернення до навчання в офлайні, воно зберігає актуальність. Як оцінити ситуацію, як оцінити перспективу? Я як мати хочу зараз сказати, що, на жаль, наші школи не працюють. Чому на жаль? По-перше, наші діти повинні бути все ж таки соціалізовані. Вони повинні ходити в школу, займатися якимись танцями, відвідувати кружки. Сьогодні мати, яка повернулася до Миколаєва жити, вона, на жаль, не може вийти на роботу, тому що дитина знаходиться в онлайні. Нема укриттів. Це болюче питання для Миколаєва. Я хочу сказати, що я була у ліцеї, подивилася, знаєте, ті класи, де наші діти навчалися там протягом всіх років, вони були просто класами, і сьогодні там провели для того, щоб вони могли дихати, якісь труби, і зробили це вже, називають його укриттям. Мені здається, що це не дуже добре. І саме управління освіти повинно було заздалегідь, я казала це, коли у вас була останній раз, що вони були опікуватися цим заздалегідь. Тобто на 1 вересня, мені здається, що екзамен не здали. Якось так. Якісь висновки будете робити з цього? Ми робимо, але поговоримо про це трохи пізніше. Добре, тоді в мене таке питання. Тут ми маємо, напевно, також уточнити, що ви сказали ліцей. Ми, звичайно, як правило, в ефірі намагаємося не називати безпосередньо адрес або назв освітніх закладів, але ми точно можемо сказати, що це один з кращих і найбільш популярних освітніх закладів у місті Миколаєві. Ситуація, яку ви описуєте, мені як пересічному миколаївцю, вона здається навіть дещо дивною. Стосовно того, що діти навчалися в підвалі до Великої війни, вони і так використовували, власне, як класні приміщення. Так, це були класні приміщення, діти просто проходили на уроки. Сьогодні їх назвали, що це укриття. Якось так, що маємо, то маємо. На жаль, але будемо сподіватися, що ситуація буде рухатися вперед, тим більше, що
і виконавча влада, і управління освіти, ну, звітує про те, що укриття будуються, укриття доводяться до ладу, і там названі певні цифри. Так, вони будуються, але ж 1 вересня вже наступило, і, на жаль, наші діти сьогодні знаходяться вдома, все ж таки вони в онлайні. У них і так не було практично останні роки, то був ковід, тепер ми не маємо сховища. І, ну, я як мати, там, моя дитина закінчила 11 клас, і я знаю, наскільки вони зараз дуже себе відчуваються, ну, їм важко сьогодні навчатися в вищих навчальних закладах в офлайні, тому що останні місяці, останні роки вони були вдома. Ну, а тим часом в Миколаєві, в принципі, реалізовується і державна програма є відновлення, і в Миколаєві реалізовуються також заходи стосовно, ну, місцеві заходи стосовно відновлення і соціальних об'єктів, і об'єктів житлових, які були зруйновані ворожими ударами. Як оцінити ту роботу, яка ведеться? Можливо, знову ж таки, є бачення, в якому напрям, в яких напрямках потрібно рухатися? Що думаєте? Ми займаємося теж програмою відновлення, тому що до мене, як до депутата, звертаються наші мешканці. І сьогодні вже є 15 адрес, де проводяться роботи. Зверталися до фондів, і сьогодні вже залучені кошти, це 1 мільйон 900 гривень від голландського фонду на протиаварійні роботи. І вже відбувається відновлення покрівлі людей, які, ну, були постраждали від вистрілів або якось були захоплені, зацеплені під час обстрілу. Тому тут теж робота ведеться, і вона дуже потужна. Теж, на жаль, дуже багато документів треба збирати. Ну, може, не на жаль, може, там перевірка йде дуже така потужна. Але робота йде. І сьогодні, ну, відновлюються вже адреса. Я їздила туди сама, я бачу, я спілкуюся з людьми. Ну, тобто все, ми з підрядниками зустрічаємось, які там виконують роботу. Ну, а донори здійснюють якийсь контроль за якістю тих робіт, які вони фінансують? Ось то, тут тому воно якось і важкувато, тому що вони дуже багато просять документів для того, щоб, наприклад, там техзвіти. І ми кожному, тобто багатоповерхівки, вони поки зберемо, поки ми зробимо техзвіт, це ж тож теж не одного дня. Потім кошторисну документацію збираємо. І тобто от 15 адрес, на кожну адресу ми займаємося, ну, десь місяць для того, щоб зібрати якісь документи, щоб подати на фонд, тому що фонди дуже, вони так прискіпливо перевіряють. Ну, в принципі, в цьому є логіка і власне, ну, так, напевно, і має бути. Яким чином визначалися ці 15 адрес, куди надходить саме ця допомога? Голови СМД зверталися до мене, потім ми приїжджали, дивилися, що пошкоджено, фотографували, робили опис, відсилали на фонд, вони б дивилися, і, ну, тобто процент пошкодження був який, і потім вони видавали нам зворотний зв'язок, і деякі дома, деякі, які найбільш постраждали, вони сьогодні будуть фінансуватися протиаварійним роботофондом, от вже було залучені кошти. А деякі трохи ми через департамент наш ЖКХ, теж, тобто місцевий бюджет, допомагає нашим людям, щоб сьогодні відновити. Чи продовжується ця робота, ну, далі, щоб з'являлися нові адреси, нові будинки і надходила подальша допомога? Чи цей проект, те, що називається кінечний, він буде реалізований? Ні, це точно не кінечний, ні. Тобто, я думаю, що це такий був стартовий проект. Ми подивилися, як треба збирати документи, що необхідно, що, як подавати. І ні, це точно не кінечний, то люди звертаються, ми будемо далі працювати, тому що треба якось відновлювати будинки, щоб ми могли в Миколаєві. Я за те, щоб люди просто залишалися в Миколаєві, щоб була робота, житло, працювали, і місто почало знов дихати. Ну і ще одну тему, те, що називається, залишили на фінал. А саме, тема, що викликала досить гарячі дискусії в суспільстві взагалі, у нас в Миколаєві, зокрема, і стосується вона перерозподілу ПДФО військових та поліцейських з місцевих бюджетів на користь державного. Ну, власне, безпосередньо перед записом програми стало відомо, що Верховна Рада України провалила в першому читанні зміни до бюджетного кодексу от саме в частині цього перерозподілу. Ну, ми розуміємо, що ще будуть наступні читання, і все-таки це може відбутися. І на останній сесії Миколаївської міської ради, коли мова про це йшла, то
Ну, ви там, як мінімум, озвучили свою позицію і закликали міську владу до певної оптимізації. З огляду на те, що цей сценарій може все-таки бути реалізований, що ви маєте на увазі, коли говорите про оптимізацію? Ну, дійсно, ПДФО військових – це було 50% взагалі бюджету Миколаєва. Я хочу сказати, що мені здається, що добре чи це погане – це все ж таки відніше з Києва. Допомагати ЗСУ – це сьогодні основне, що ми повинні робити. Миколаїв дійсно допомагає, він багато вже відправив допомоги для ЗСУ. Тобто, знаєте, як я вважаю, що сьогодні повинен бути такий слоган для миколаївців – допомога для ЗСУ, для перемоги, це вперше за все. Але що мала на увазі? Я ще в 21-му році закликала к тому, що повинна бути оптимізація. Наприклад, я ще тоді казала, що, наприклад, там, давайте візьмемо, як це було зроблено у Дніпрі. Оптимізація штату, оптимізація взагалі роботи. Ну, тобто ми можемо оптимізувати, якщо цим питанням займатися і це хотіти. Знаєте, як я завжди кажу, що треба дуже захотіти, щоб це зробити. Все можливо. Тому я сьогодні точно так же і наголошую, і кажу, що треба оптимізувати, треба затягувати все ж таки пояси і розуміти, що ті питання, ну, тобто, департамент фінансів сьогодні нам повинен на бюджет 24-го року все ж таки надавати заздалегідь, не за одну ніч, як ми працюємо, на жаль, сьогодні, а все ж таки заздалегідь, щоб ми бачили цифри, щоб ми могли проговорювати, щоб ми могли бачити, де оптимізувати там основні якісь те, що необхідно, там, заробітна плата, люди. Основне – це люди сьогодні, щоб їх підтримувати. Все остальне, тобто квітка на галявині, можна поки обрати. Тому я вважаю, що тільки так і ми будемо працювати разом. Ну, під оптимізацією. Ви маєте на увазі скорочення безпосередньо персоналу в структурних підрозділах виконавчої влади? Чи ви маєте на увазі якісь інші видатки? Про що мова? Про скорочення також. Я ще вважаю, що треба подивитися. Наприклад, можна було б зробити аналітику, провести аудіти, подивитися взагалі, яка робота сьогодні виконується. І може ця людина може виконувати там більше об'єму там, і більше часів для того, щоб заробітна плата була, і не розпилятися на більшу кількість. Як прийнято говорити? Критикуєш – пропонуй. Припускаю, що якщо ви таким чином ставите питання, можливо, і ви особисто, і фракція «Слуг народу» вже пропонує, як це, готує якісь пропозиції для міського голови, міської ради, і ці пропозиції можуть бути розглянуті, в тому числі, на бюджетній сесії. Що думаєте? Може буде вже розглянута, тому що, знаєте, сьогодні все ж таки всі працюють для перемоги, і такі це болючі питання, але все ж таки треба набиратися сил, потужності і робити деякі шаги, кроки, які призведуть для того, щоб бюджет Миколаєва був все ж таки більш таки скомпонований, щоб ми розуміли, як правильно витрачати гроші на благо Миколаєва, саме Миколаєва. Не можу з вами не погодитися. Ну що ж, ми розуміємо, що насправді нас ще чекає непроста дискусія, в тому числі і на сесії, і на бюджетній сесії Миколаївської міської ради. Будемо сподіватися, що яким чином вся ця колізія буде вирішена, і так чи інакше, вся наша країна, наше місто, зокрема, прийде до нашої української перемоги. Тетяна Миколаївна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.